цьому випуску Усик знову чемпіон, але на цей раз з нюансом. Ріко Верховен протестує та готує реванш після поразки від Усика. Джейк Пол та Френсіс Нганну наїхали на Усика після бою. Стало відомо, з ким Усик проведе наступний бій. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. Олександр Усик захистив чемпіонські титули та знову переміг свого суперника. 23 травня в Гізі в Єгипті, поблизу пірамід, пройшло велике шоу боксу під брендом Glory in Giza. У головному поєдинку на ринг вийшли Олександр Усик з України та Ріко Верховен з Нідерландів. Уже з першого раунду Усику було не солодко проти Верховена. Ріко одразу почав активно відповідати та створювати серйозні проблеми Усику. Нідерландський боєць добре використовував антропометрію, не боявся працювати першим номером і регулярно знаходив можливості для влучних ударів. У середині бою Усик поступово почав перехоплювати ініціативу. Українець працював серіями, комбінував удари та дедалі частіше знаходив дистанцію для своїх атак. При цьому Верховен продовжував чинити серйозний опір і неодноразово відповідав небезпечними випадами. Бій був дуже рівним, і навіть експертам було складно визначити лідера за очками. Поєдинок проходив у високому темпі та тримав неймовірну інтригу до чемпіонських раундів. Втім, невелика перевага все ж таки була за Верховеном. Розв'язка настала в 11-му раунді. Усик активізувався, почав регулярно влучати аперкотами, а згодом доніс акцентований удар, який відправив Верховена в нокдаун. Ріко підвівся, але отримав серію потужних ударів, і після цього рефері зупинив бій і зафіксував перемогу українця нокаутом. Верховен, попри поразку, продемонстрував конкурентний рівень у боксерському рингу та дав українцю один із найскладніших боїв у кар'єрі. Для Усика це вже 25-та перемога у професійній кар'єрі, з яких 16 було нокаутами. Він захистив чемпіонський пояс WBC у хевівейті. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо вважаєте, що Усик би все рівно добив би Верховена в останньому раунді, навіть якби суддя не зупинив бій. Стала відома статистика ударів супербою Усик-Верховен. Портал CompuBox оприлюднив статистику ударів бою Усика та Ріко Верховена. Сумарно Усик завдав 499 ударів, з них цілі досягли 112 ударів, тобто лише 22,4%. Верховен за бій ударив 508 разів, у ціль влучило 113 ударів. Тобто Ріко влучив на один удар більше, ніж Усик. При цьому Олександр завдав більше точних ударів джебом – 23 проти 20. А Верховен виконав 93 потужних удари, що на 4 більше, ніж Усик. Як ми бачимо, бій був досить рівним. Стали відомі суддівські записки перед зупинкою бою Усика та Верховена. Так, згідно даних, які були оприлюднені після бою, то один суддя на момент 11-го раунду вважав, що Верховен переважає Усика з рахунком 96-94. Ще два судді вважали, що рахунок рівний 95-95. Але треба враховувати той факт, що навіть якби рефері не зупинив бій, то Усик би виграв 11-й раунд 10-8 за рахунок першого нокауту. Таким чином, у двох суддів Усик вже достроково переміг, навіть якщо б Ріко протримався усі 12 раундів. Цікаво, що, наприклад, журналіст Майкл Копінджер, підрахунок якого нам показували під час трансляції, чомусь віддав Усику лише 2 раунди. За його думкою, усі інші виграв Верховен. Друзі, а як ви вважаєте, чи справедливі суддівські записки? Пишіть в коментарях. Стало відомо, скільки заробив Усик за перемогу над Верховеном у Єгипті. За цей бій проти Ріко Верховена Усик гарантовано отримав 40 мільйонів доларів. Також повідомляється, що ще близько 7 мільйонів українець може забрати як бонуси з прибутку за платні трансляції. Гонорар Верховена вчетверо менший, а саме 10 мільйонів доларів. А ось бонуси такі самі 7 мільйонів доларів. Найбільші призові Усика у кар'єрі були 132 мільйони за бій-реванш проти Даніеля Дюбуа у липні минулого року.
За другий поєдинок з Тайсоном Ф'юрі в грудні 2024 року Олександр отримав приблизно $104 мільйони. Джейк Пол наїхав на Олександра Усика після бою проти Верховена. Це найбожевільніше, що я коли-небудь бачив. Ріко вигравав кожен раунд, а щойно рефері вирішив зупинити бій, він його й зупинив. Ви серйозно? Я найбільший фан Усика, але, брате, ти програв. Респект Ріко за те, що він розбирав його в кожному раунді, і його фактично обікрали. Верховен повністю переграв Усика. Якби не рефері, то він став би легендою, сказав Джейк Пол. Відзначимо, що більшість світових легенд боксу також не дуже зрозуміли рішення арбітра зупинити бій. Наприклад, легендарний боксер та друг Усика Ентоні Джошуа також вважає, що суддя мав дати Верховену продовжити поєдинок. А ось, що заявив колишній чемпіон UFC Френсіс Нганну. Аутсайдери ніколи не перемагають, повірте мені, я знаю. Згадайте, як я переміг Тайсона Ф'юрі, але судді віддали перемогу йому. Але сьогодні ввечері переможцем був Ріко. Він повністю переграв Усика. Втім, на жаль, сильніші не завжди перемагають по факту. На арені був тільки один справжній боксер, і це Верховен. Крапка. Написав Нганну у Твіттері. Нагадаємо, 39-річний Нганну за кар'єру боксера провів 2 поєдинки. Програв Тайсону Ф'юрі роздільним рішенням суддів та поступився нокаутом у другому раунді Ентоні Джошуа. Ріко Верховен та його команда протестують проти рішення суддів відібрати у них потенційну перемогу та вже готуються до реваншу. Команда Верховена була дуже незадоволена діями рефері. Вони вважають, що за очками Верховен перемагав Усика. Після бою ледь не відбулася сутичка з цього приводу. Ось що на це заявив сам Верховен. Цитуємо боксера. «Не приплітайте емоції, дивіться факти. 1 секунда до кінця перед 12-тим та фінальним раундом. Я вважаю, що це була передчасна зупинка. До кінця раунду залишалося лише 1 секунда. Я міг протриматися, але це їх рішення. Тепер тільки вперед та вгору. Респект Олександру Усику, було честю розділити з тобою ринг. Але давай повторимо це ще раз, турки. Хочу реванш», – заявив Ріко Верховен. Стало відомо, з ким Усик проведе бій після перемоги над Верховеном. Наступний свій поєдинок Усик має провести проти тимчасового чемпіона Агіта Кабаєла, який представляє Німеччину, після чого відбудеться реванш із Ріко Верховеном. Саме ці 2 бої і стануть останніми у кар'єрі Усика. До цього боксер неодноразово заявляв, що йому залишилося лише 3 бої до кінця, і от зараз один з них вже минув. Усик після бою заявив, що розглядає можливість проведення останніх 2 боїв саме з Кабаєлом та Верховеном. Друзі, а як ви вважаєте, чи зможе Усик піти з боксу непереможеним, чи він таки зазнає своєї першої поразки у битві проти Кабаєла? Чи реванші проти Верховена? Залітайте в коментарі та залишайте ваші думки з цього приводу. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.